Поздравлення! То відео є намінено нашим членницам і членам, які делают прик Google Chrome. Кервим да стално принципати маєте жаво, як упріти на свій фаберлік речун. І це вам показала, як тут треба все уредити. На зачатку, стран ваша буде зглядала тако. На зачатку гримо ін тука на лівій стороні, пише Москва ін русский язик. На зачатку спримінимо язик, ін бомо далі в англійщину. А потім гримо тут, як і пише Москва. І бомо нашли Варшава. На зачатку треба ізбрати польську. На польській ми маємо сидиш, і маємо саме то ізбіру. І маємо тут польську, сюди же легко спримінимо і дамо державу Словенія. І сюди, видите, тут прийшли всі держави ЕУ. І тут поїщемо нашу. І зберемо. І сюди та стран, істо, кот ізгледа на Mozilla. І сюди легко гримо і приявимося на свій профіл. Пишемо тут реєстраційну штивілку, тут гесло. Потім вписали, притиснемо Enter. І все, тут маємо наше ім'я і реєстраційна штивілка. І сюди легко ділимо напряму.